Надалі ми поговоримо про акції українських перевізників. На пункті пропуску «Ягодинника» розпочалася вчора. Дізнаємося про стан справ. З нами на зв'язку Віталій Коценко, організатор акції, голова громадської організації «Перевізники Західного регіону». Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Доброго дня. Загальна ситуація стабільна, така як на вчорашній день. Все добре, акція продовжується. Ми з Міною повертаємося додому трішки відпочити. Хлопці залишилися, координатори з ними. Акція в штатному, нормальному правовому порядку. Власне, ми з вами говорили вчора тоді, коли ви затримали на годину першу вантажівку. Розкажіть станом на зараз, скільки вже вантажівок затримували і як відбувалося саме спілкування із водіями на польській реєстрації? Спілкування було різне, було приємне, було не зовсім, було порозуміння. Вже пізніше, після нервів, скажімо так, ми зупиняли повністю всі вантажівки, які рухалися зі сторони Польщі, як українські, так і польські, досліджували ситуацію на тій стороні, відношення. Станом на зараз у нас затримана автівка, яка проїхала блокаду вночі. Вона затримана у нас на 9 годин, зголосився водій зробити паузу. Солідарний хлопець. От затримали щойно мої колеги мені віддзвонилися, затримали ще одну автівку, яка теж проїхала блокаду і теж залишається в нас на деякий час біля пункту акції. Скільки зараз людей бере участь в акції з українського боку? Це приблизно 20-30 людей і 15 автівок. В кінцевому етапі цієї акції, яка мета, після якого рішення, після якої події українці припинять ось цю акцію? Дивіться, ми припинимо цю акцію, коли наші профільні комітети вирішать цю проблему, коли буде якесь світло, коли ми будемо розуміти, що вони сіли за стіл переговорів, домовилися про щось, і ми будемо бачити якісь проблиски. Насправді там не відбувається щось таке масштабне, рух не перекривається, і меседж пішов. Рух автівок зменшився. Станом до блокади це було 5-10 автівок, які об'їжджали блокаду. Станом на зараз це 1-2 автомобілі. Думаю, станом на завтра це буде 0,0. Дякуємо за розмову, за те, що змогли долучитись до нашого ефіру. Це був Віталій Коценко, організатор акції, голова громадської організації «Перевізники Західного регіону». Я нагадаю, що акція протесту українських перевізників на пункті пропуску «Ягодин» триває. Учасники акції всю ніч зупиняли автомобілі, які в'їжджали до України із Польщі, спілкувалися як з українськими, так і з польськими водіями. І наразі протестувальники зафіксували найдовший час очікування проходження кордону українським водієм, який склав 8 діб. Ну і ми пам'ятаємо, що цей протест організований у відповідь на протест польських фермерів. Пам'ятаємо історію, коли одному із українських водіїв поляки висипали зерно просто на асфальт. Вадим Шеретюк, водій-далекобійник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пане Вадиме, розкажіть, як це сталося? Просто підійшли і відірвали пломбу, чи якось погрожували вам поляки? Що відбувалося тоді? На початку акції, з нами дійсно спілкувалися фермери. Ми не очікували, що буде саме висипане наше збіжжя, так як все було мирно, ніхто нам нічого не погрожував. Ми пред'явили всі наші документи. Засвідчили те, що дійсно наші транспортні засоби прямують на територію Литви через Польщу транзитом.
Нас запевнили, що, будь ласка, залишайтеся на місці, чекайте погодження від організаторів фермерського протесту, що вирішується ваша подальша доля. Ви зараз, можливо, поїдете далі транзитом, або все-таки ми вас повернемо на Україну. Вже ближче до 12-ї години дня ми зрозуміли, що збирається натовп людей, протестувальники почали підходити, цікавитися саме задніми частинами транспортних засобів, як здійснити можливим те, щоб наше збіжжя було висипане на проїзну частину. Тобто вони детально хотіли дізнатися, що потрібно відрізати, чи щось погнути, поламати для того, щоб збіжжя було висипане на землю. Тільки після прибуття певної кількості людей, тобто для масовки, і приїзду тележурналістів польських, вони натовпом, близько 70 чоловік, пішли маршем на наші транспортні засоби і відімкнули люки, зірвали пломби, взяли електропилки і порізали нам задні механізми для того, щоб висипати наше збіжжя на проїзну частину. Зрозуміло. Дякуємо, пане Вадиме. На жаль, обмаль часу у нас на спілкування. Це був Вадим Шеретюк, водій далекобійника, якому польські фермери зламали пломбу на автомобілі та висипали зерно.